Вітаю вас, друзі! Ну що, орієнтовно за тиждень російсько-українська війна точно завершиться, бо так вимагають Сполучені Штати Америки. Росія і Україна повинні домовитися про припинення вогню та тривалий мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко заявив, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру. Єдиною перешкодою до миру є так звана Російська Федерація. Не буде Росії – буде мир. Усе дуже просто. Росіяни постійно демонструють лише бажання вбивати і продовжувати війну. Учора, коли вони били по Києву, то вбили більше ніж 30 людей, у тому числі і 3 дітей. Я думаю, це огидно, що вони роблять. Я думаю, це огидно. Це війна Байдена, це не моя війна. Але я сказав, якщо я прийду, я спробую зупинити це. Я думаю, що те, що робить Росія, дуже сумно. Американському президенту огидно від того, що робить Росія, але все одно він буде й далі намагатися із нею домовлятися. Поговоримо про це. Тим часом на так званій Російській Федерації усе серйозніше обмежують інтернет і називають це цифровим детоксом. Отнестись к этому с пониманием, воспринимать это как оздоровительную процедуру, детокс такой, да, действительно. Доходить навіть до неймовірного. У деяких регіонах, зокрема на Кавказі, періодично обмежують Телеграм, а пропагандисти закликають розглянути його заборону. Ну, наверное, государство должно помочь немножечко Телеграмму, либо ухудшить его связь, либо, может быть, вообще запретит. Хотя, надеюсь, и без этого обойдется. Ну а для того, щоб у росіян не було жодного, ніякого зв'язку, окрім того, який із землею, закиньте вже зараз на священний русоріз. Святий русоріз! Небесний русоріз триває, кожна гривня, кожен донат долучає вас до перемоги. На жаль, ми усе ще змушені відмовляти деяким підрозділам у допомозі, оскільки серйозно бракує фінансування, тож ваші 2 гривні будуть рятівними. Закиньте просто зараз. Реквізити в описі до цього відео. Ну і якщо ви дивитеся мої відео і не підписані на канал, то це нелегально. Підпишіться обов'язково. Росіяни усією своєю поведінкою та заявами дають зрозуміти, що вони хочуть і далі продовжувати російсько-українську війну і їм плювати на Сполучені Штати Америки та на думку Трампа. Але усе одно американці й далі намагаються із росіянами розмовляти. Рубіо спілкувався із ними днями і був змушений констатувати, що це нічого не дало. Як неочікувано. Ще на початку цього тижня, у понеділок або вівторок, ми мали розмову з ними також, не з Путіним, а з деякими з найближчих людей Путіна в надії досягти якогось розуміння щодо шляху вперед, який приведе до миру, і ми не бачили жодного прогресу в цьому. Отож, американці намагалися говорити із росіянами за ці декілька місяців безліч разів. Переконували їх, просили, усе даремно, усе марно. І що у такому разі треба зробити? Правильно, треба спробувати поговорити із ними ще раз. Вітков їде до Ізраїлю, а потім до Росії, вірите чи ні? І от якщо це не спрацює, якщо Путін не подарує Віткофу іще один портрет Дональда Трампа, то тоді точно 100% будуть санкції, потужні. Ми збираємося запровадити санкції. Я не знаю, чи турбують його санкції, розумієте? Вони знають про санкції. Я знаю краще за всіх про санкції та тарифи і все інше. Я не знаю, чи це матиме якийсь ефект, але ми це зробимо. У Кремлі, як і раніше, ігнорують Дональда Трампа і усі його заяви, просто ніяк не коментуючи, а на російському телебаченні розповідають, що санкцій ніхто не боїться. Санкции, конечно, позицию Москвы не изменят, и войну тоже не остановят. Воно то може і так, може росіяни і справді не бояться, але російській економіці від цього легше точно не стане. І ще один великий завод на Росії, завод із виробництва автобусів, був змушений скоротити робочий тиждень, тому що не вистачає грошей, бракує замовлень, цивільні сектори економіки Росії продовжують падати. Прозрівати починають навіть найбільш лояльні до Кремля пропагандисти, які раніше розповідали, яка сильна у них економіка. Центробанк на полном серьезе говорит, а меня не волнует. И выкатывает вот такой прогноз, это что? Ну тогда уберите слово «Центральный банк России». Ну, слово «Росії» тоді уберіть. І у цьому контексті вторинні санкції Трампа проти російської нафти, якщо ці санкції взагалі будуть, можуть суттєво прискорити падіння російської економіки. Країни ОПЕК+ вже готуються замінити російську нафту на зовнішніх ринках, а Індія почала відмовлятися від російської сировини для своїх нафтопереробних заводів. Індія, яка є найбільшим імпортером російської нафти. Та все одно, друзі, давайте не будемо мати завищених очікувань, тому що ситуація
ситуація іще може змінитися у будь-яку сторону. Може, Трамп взагалі проти нас санкції застосує, тому що йому головне отримати Нобелівську премію за будь-яку ціну. Вже давно настав час, щоб президенту Трампу вручили Нобелівську премію миру. Подивимося. Часу лишилося не так вже й багато. Тим часом Владімір Путін жорстко наказав розібратися із російським інтернетом та збільшити його потужність і додати максимальної уваги. Уделять особое внимание поддержке интернета в целом. Потому что без этого нам и свой мессенджер очень тяжело будет поддерживать. Далеко не факт, до речі, що Владімір Путін знає, що таке інтернет. Зате росіяни знають, бо у них він часто почав зникати, особливо протягом останнього місяця, через атаки українських дронів. Атаки беспилотников на наши промышленные зоны продолжаются, связанные с этим отключение интернета. Уважаемые братчане, с сегодняшнего дня в радиусе 5-километровой зоны ПАО «Аэропорт Братск» вводится временное ограничение использования мобільного інтернету. Зв'язок – це база та основа, і тому обмеження інтернету б'ють і по російській економіці. Поки що досить у незначній мірі, але тим не менш. Та авторитарній владі на так званій Росії цього, звісно, недостатньо. Треба загнати росіян у новітнє цифрове стойло. Тому Владімір Путін погодив нові закони проти інтернету. До російського кримінального кодексу внесено зміни, за якими використання VPN є обтяжуючою обставиною. Владімір Путін також запровадив величезні штрафи за рекламу сервісів VPN, і ще окремо росіян будуть штрафувати за пошук і перегляд екстремістських матеріалів. Также законопроектом вводится штраф в размере от 3 до 5 тысяч рублей за умышленный доступ к заведомо экстремистским материалам из реестра, который ведется Минюстом. Тож, якби ви були росіянами і дивилися мій канал, вас могли б за це оштрафувати. Та росіян можуть оштрафувати навіть за перегляд відео із Владіміром Путіним. Я не жартую, одне із таких відео є якраз у реєстрі заборонених екстремістських матеріалів. Там Владімір Путін запалює ханукію. Сначала ему положили свечи, зажженные сначала Владимиром Путиным, а затем и главным раввином России Берлом Лазаром. Є, щоправда, у росіян одна дилема. Для того, щоб знати, що їм заборонено шукати і дивитися, їм треба спершу знайти те саме, що заборонено. Надо учить 5,5 тысяч материалов, значит, которые включены в реестр, для того, чтобы никогда их не открывать. Збираються росіяни також відмовлятися і від Телеграму. Як не дивно, замість нього має бути новий месенджер Макс, і російських чиновників примусово туди вже заганяють. Всі переходимо на отечественную платформу ВК Макс. Я всім даю неділю на переход, так що давайте швидше привикнемо. Для чого вони це роблять? Та ніхто, власне, і не приховує. Пропагандисти прямо кажуть, що це для того, щоб відрізати росіян від інформації, яка їм не потрібна. Создание Макса – это взгляд на поствоенную эпоху, когда нужно будет население России отрезать і прекратити цю вакханалію. Російська влада хоче узяти під повний контроль внутрішній інтернет. Росія перетворюється на усе більш тоталітарну державу, але ви не переплутайте. Ви бачили, що там у Великій Британії? Грязная, чудовищная, страшная реальность. Британские власти получают инструмент тотального контроля над любой онлайн-деятельностью жителей Туманного Альбіона. Не те, що на так званій Росії. До речі, дуже добре видно відмінність між українцями та росіянами на цьому прикладі, тому що ми готові боротися за свої права, боротися за свою державу, за демократію. Ну а росіяни це просто візьмуть і схавають, і навіть в інтернеті не будуть обурюватися, тому що його можуть відключити. А щоб росіяни відключалися від життя, наші воїни завдяки вам отримали іще 315 нових FPV. Ох ти, москалю, начувайся! Ми нарешті отримали дрони від Стерненка. Святий Русоріс. Це не просто дрон, це вже релігія. 93-я бригада висловлює велику вдячність вам за допомогу, за ці найдені дрони. І пам'ятайте, кожен ранок, коли ви прокидаєтесь і хочете випити каву, спочатку донатите Стерненку на благодійний фонд, щоб святий Русоріс збивав русських. Ви це знаєте, пам'ятайте. Ми висловлюємо вам щиру вдячність за вашу підтримку, за вашу позицію, за вашу допомогу. І ми обіцяємо, ці святі Русорізи полетять в пики окупантам. Дякую за підтримку, слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці 92-ї окремої штурмової бригади
підрозділу «Карна справа». Висловлюємо подяку пану Сергію, а також спільноті Стерненка за надані 30 FPV-дронів. Нищимо ворога на Харківському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Рота безпілотних систем «Сварог» 35-го Сумського полку Національної гвардії України висловлює щиру подяку спільноті Сергія Стерненка за надані 30 дронів, які будуть модифіковані під оптику та забезпечать якісний русоріз на Сумському напрямку. Завдяки вам наша Сумщина та вся Україна залишається незламною. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці батальйону безпілотних систем 154-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам русорізи в кількості 50 штук для ефективного знищення ворога на Харківському напрямку. Від взводу перехоплювачів 1-ї окремої бригади ТРО імені Івана Богуна хочемо щиро подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам 40 FPV-перехоплювачів для боротьби з ворожими розвідувальними крилами. Частина з них уже споряджена і відправлена на бойові завдання по знищенню ворожих розвідувальних крил. Небесний русоріз триває, кожна гривня, кожен донат долучає вас до перемоги. Разом ми єдині. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, брати і сестри. Буквально декілька днів тому загинув один з серафимів, наш дорогий брат Брюс, старший сержант Павло Пилипенко. Він загинув від ворожого FPV. І зараз питання, знаєте, для нас питання знищення ворога, це було питання виконання обов'язків перед нашою країною. Зараз для нас це питання честі. Максимальне, ефективне знищення сил і засобів противника. Максимально. Наскільки це можливо і неможливо. Будь-яким доступним способом. Я хочу подякувати нашому доброму другу Сергію Стерненку. Хочу подякувати всій спільноті Стерненка, яка акумулює кошти і вкладає в такі дрони. Мститися ми будемо ось такими FPV, з такими русорізами. Одні з найкращих, з якими ми працювали. Знищувати ворога такими дронами легко. Я б хотів, щоб держава нам постачала такі дрони. Поки вона їх нам не постачає, нам постачає спільнота Стерненка. І не тільки нам, а безлічі підрозділів Сил оборони України. Сергію, я дякую тобі особисто за те, що ти надаєш нам такі дрони. Я дякую кожному донатору, кожному волонтеру, кожному благодійнику, який перераховує свої кошти в фонд спільноти Стерненка. Завдяки вам ми будемо мститися за Брюса кожен день. А для нічної роботи у нас є ангели. Нехай Господь вас оберігає, друзі мої. Наступний тиждень буде цікавий та насичений новинами, та ми із вами, друзі, маємо пам'ятати про найголовніше – росіяни не будуть воювати проти України тоді, коли здохнуть. Щоби вони дохли у більших кількостях, продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.